Аудиторія кварталу – це не виборець кварталу. Це принципова річ. Не треба плутати, тільки він визначиться з політичною симпатією, ну, крім своєї партії, почне називати потенційну фігуру, яку він підтримає в другому турі. Коло його фанатів переполовиниться, як мінімум. І це не буде просто відхід. Ну, люди розвернуться і підуть. Люди активно почнуть противитися, тобто плювати в спину. І це дуже складна річ. Коли зайшов Вакарчук, четверте скликання, Руслана, четверте скликання, зайшли, і вони не витримали. Чому? Тому що це режим внутрішньої постійної боротьби навіть всередині фракції. А вони ж звикли, що вони виходять на сцену, і вони кохані, вони улюблені. А в політиці нема улюблених, є результативні.